Залишаються лічені гектари. Компанія Continental Farmers Group тримає продовольчий тил та завершує першу хвилю жнив. Збіжжя зібрала вже з 90% запланованих площ. По зимовому ріпаку ми закрили урожайності в загальному 3,73 тонни з гектара. По озимі пшениці виконуємо вище планових показників на даний момент. Якщо брати по озимому ріпаку, урожайність зросла в районі 2-3 центнерів порівняно з цим. По озимі пшениці також урожайність радує і вище минулорічних показників. 4,5 тисячі гектарів – саме стільки компанія засіяла пшениці на Хмельниччині цьогоріч. А загальна сума площі під озиму пшеницю по компанії складає майже 29. На меті у аграріїв – зібрати рясний урожай, аби забезпечити країну зерном. У цьому допомагає якісне добриво та наполегливі люди. Під урожай 23-го року ми використовували добриво іноземного виробництва. З добривом, в принципі, проблем в поставках не було. Люди зацікавлені в роботі, попри такі важкі часи, які зараз в нас є в країні, все одно роботи, які в нас заплановані, проводяться вчасно. Вже понад 13 років хліб збирає Іван Ігорович. За зміну комбайнеру вдається обмолотити близько 50 гектарів поля. Чоловік каже, сучасна техніка допомагає жнивувати вдвічі швидше з мінімальними втратами. Можемо 30-35, ну 40 гектарів. Залежно чого, якщо ріпаку можна і більше, можна до 50. Хлопці там воюють, а ми мусимо тут. Хліб треба зібрати, треба комусь годувати когось. Попри важку ситуацію, в країні аграрії працюють не тільки над збором цьогорічного збіжжя, а й закладають зерно на майбутній сезон 2024. Посівну озимого ріпаку вже розпочали, а от інші культури потраплять у землю після 1 вересня. На даний момент технічних засобів і засобів ТМЦ нам вистачає на даному етапі. І, в принципі, всі роботи, які планували, йдуть планово. Справимося посіяти і ці площі в планові дати, які заплановані в нас. Загалом у наступному сезоні компанія планує відвести під озимі майже 100 тисяч гектарів, аби, незважаючи на війну, вчасно забезпечити українців хлібом.